Щойно закінчилось засідання за участю голови Верховної Ради. Про що домовилися? Перше, провести розслідування тих безпрецедентних подій, які сьогодні сталися в парламенті. Друге, можливо, на вечір заплановано ще одна буде зустріч. Попередньо домовили, що не виключено сьогодні вечором ще одна зустріч за участю голови Верховної Ради, керівників фракцій. Наша фракція наполягає на тому, щоб завтра провести закрите засідання Верховної Ради за участю президента України. Ми вважаємо, що ситуація, яка сьогодні розгортається в Україні, і сьогоднішні події в парламенті про це свідчать, ситуація веде до делегітимізації органів державної влади України, до втрати нашою країною суб'єктності, як на внутрішній арені, так і на зовнішній арені. Ми демонструємо сьогодні всьому світу, що в Україні немає влади, що в Україні анархія, атаманщина, не працює закон і немає порядку. І все, що завгодно відбувається. Те, що сьогодні закрили засідання парламенту, Сироїд не мала права відповідно до закону закривати засідання парламенту. Безпреділ і анархія. Тому в парламенті треба було оголошувати перерву, збирати лідерів фракцій, приймати рішення відповідно до закону про регламент і діяти відповідно до закону. І все. Хочуть фракції Народного фронту, БПП, щоб хтось зайшов, виступив. Будь ласка, є процедура, передбачена законом про регламент. 150 чоловік депутатів проголосувало, і хто завгодно може виступити. Але приймає рішення парламент, а не заводи. Один депутат того завів, інший депутат цього завів. Це бардак, а не парламент. Тому ми вважаємо, що її головуюча Сироїд неправильно поступила, припинивши роботу парламенту, але водночас неправильно поступили фракції Народного фронту і БПП, коли вони без рішення парламенту до зали завели представників Національної поліції. Ми наполягаємо на тому, що було закрите засідання. Зараз лідери фракцій кажуть, що будуть радитися. Народний фронт кажуть, завтра вранці будуть проводити фракцію, БПП, напевно, завтра вранці. Ми переконані, що те, що сьогодні відбувається в країні, відповідальні в першу чергу влада і президент. Зокрема, їхня бездіяльність. Тому президент має прийти в парламент і прозвітувати, що відбувається в країні. Як діяти, які приймати рішення, тому що сьогоднішнє рішення РНБО – це лише часткове вирішення питання. Я переконаний, що має бути прийнято закон про окуповані території. Має бути створено тимчасову слідчу комісію Верховної Ради по розслідуванню взагалі ситуації на лінії зіткнення у зоні АТО. Але водночас наша позиція так само тверда, що коли брат на брата, коли брату протистояння, то від цього виграє тільки ворог. Тому ніхто, ні Парасюк, ні Ляшко, ні будь-хто інший, не має права бити поліцейських, не має права застосовувати зброю, не має права зловживати своїми депутатськими повноваженнями. Якщо ми сьогодні делегітимізуємо Національну поліцію, Національну гвардію, Збройні сили України, хто завтра країну захищатиме? Хто наказ буде виконувати? Що робити поліцейському, що робити військовослужбовцю, коли проти нього виходжу я з мандатом, з недоторканністю і в морду його б'ю? Я категоричний противник цього. Тому що ми показуємо цьому світу, що в Україні немає влади, немає поваги до закону, немає дотримання закону і одні зловживання. Анархія, яка привела до руїни на початку ХХ століття, наслідком чого були Голодомор і десятки мільйонів жертв. Сьогодні розвал країни приведе, анархія, яка провокує розвал країни, приведе до того, що тут стоятимуть російські війська. Тому Радикальна партія вимагає закрите засідання парламенту, прийняття закону про окуповану територію. Ми запрошуємо, наполягаємо на тому, щоб до парламенту прийшов президент, прем'єр-міністр, прозвітували, відповіли на запитання народних депутатів, на запитання суспільства. І я вимагаю від усіх своїх колег, від депутатів Радикальної партії, від будь-якого депутата, від будь-якої фракції, припиніть, зловживаючи своїми повноваженнями, застосовувати фізичну силу до поліції, до Нацгвардії, до прикордонників, до військовослужбовців. Це злочин. Ніхто не має права бити жодного представника, який склав присягу на вірність народу України. Інакше вони просто завтра перестануть захищати країну, якщо вони бачать, що їх може хто завгодно бити і за це не відповідати.
Олег Валерійович, ви сказали, що можливо ще одна зустріч сьогодні з головою Верховної так. Ради. Чим замовлена така необхідність, коли і де приблизно? Я вимагаю зараз, я подзвонив в приймальню президента і мають мене з'єднати з ним. Я вимагаю зустрічі президента з лідерами фракцій. Президент не може, коли сьогодні бардак в країні, коли анархія, коли безвладдя, коли фактично влада не контролює ситуацію, президент не може сидіти і мовчати. Хай зустрічається. Вони в таємному режимі підписують меморандум з Міжнародним валютним фондом. Тепер вони довели своєю бездіяльністю до того, що в країні на кожній рельсі по моджахеду скоро сидітиме. Делегітимізуючи країну в очах світової громадськості, в очах наших міжнародних партнерів. Це через бездіяльність влади. І тому ми вважаємо, що президент, я вимагаю зустрічі президента з лідерами парламентських фракцій, щоб президент завтра прийшов до парламенту, щоб в закритому режимі провели обговорення без всякого там піару і розставили крапки над «і». Або ця бездіяльність влади призведе до втрати країни, або ця анархія і отаманщина призведе до втрати країни, або ми нарешті скажемо, що всі мають діяти відповідно до закону. Кожен. І депутат, і президент, і прем'єр, і активіст, і патріот, хто там себе як не називає, мають діяти відповідно до закону. Якщо в Україні не працюватиме закон, якщо в Україні не працюватиме Конституція, давайте тоді скажемо, в нас нема держави. І в нас працює незаконна сила. Хто більше приведе активістів зі зброєю, той виявляється і правий. То нема держави. А голови інших фракцій також вимагають зустрічі від президента? Сподіваюсь, що вони нашу ініціативу підтримують. Ми вважаємо, що сьогодні президент – гарант Конституції, Верховний Головнокомандувач. Не треба ховатися, треба зустрічатися і чесно відповідати суспільству на ті питання, які є. Тому що сьогодні в результаті бездіяльності влади ми отримали в країні анархію, бардак. Люди бояться на вулицю вийти. У нас зі зброєю їздять по всій країні. У нас щодня вбивають, стріляють, підривають і так далі. Де влада? Де влада, яка захистить українців? Чому вона мовчить? Чому вона бездіє? Чому кожен називає себе активістом, патріотом і розвалює країну? Тому треба наводити порядок, наводити залізну дисципліну, заборонити будь-яку зброю в тилу. Тому що сьогоднішні дії – це фактично, як большевики розвалили царську армію зсередини. Сьогодні фактично йде большевізація і розкладення зсередини нашого фронту, нашої армії. Якщо вони втратять легітимність, якщо вони втратять мотивацію, якщо вони бачать в тилу бардак у них, як вони можуть захищати країну, як вони можуть тримати фронт? Як тільки Путін відчує, що армія деморалізована, що в Україні немає влади, Путін ні секунди не задумуючись піде вперед. І вони стоятимуть біля Карпат. І не тіште себе надією, що хтось нам допоможе чи підтримає. Чи Євросоюз, чи Америка, чи хто завгодно. Згадайте, як вони нас в кавичках підтримували, коли Крим російські війська захоплювали. Ніхто не буде воювати з Путіним. Ніхто нас не захистить, якщо ми самі себе не захистимо. Тому сьогодні розвалювати країну зсередини, підривати її, деморалізувати армію, розкладати фронт – це працювати на ворога, працювати на Путіна, працювати на російську агресію. І коли українці між собою чубляться, то виграє від цього тільки російський агресор. Тому я вимагаю від президента досить мовчати, досить відсиджуватися в окопах, в парламент, і прозвітувати перед депутатами і перед суспільством, що робить влада для того, щоб зупинити анархію і безлад. Якщо цього не зробить президент, ми це зробимо. Я переконаний, знайдеться достатньо сил і в парламенті патріотичних, і поза парламентом, щоб зупинити і тих, хто хоче до влади дорватися ціною розвали країни, і щоб владу цю, яка сьогодні фактично знищує своєю бездіяльністю країну, щоб змусити її працювати. Ми не дамо повторитись історії початку ХХ століття, коли знищили українську державу. Тому що ціна знищення держави – це голодомори і мільйонні жертви. Дякую. Дякую вам.